Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Ракетний удар по Миколаєву, найзатребуваніші професії в області під час повномасштабної війни та ситуація із захворюваннями на сезонні алергії. Я Богдана Будулуца. Детальніше про це розкажу у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». 15 травня російські військові завдали ракетних ударів по Миколаєву. Поцілили у приватне підприємство та станцію технічного обслуговування. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Внаслідок обстрілів поранення різної тяжкості отримали 6 людей, повідомив Суспільному миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. За словами заступника начальника оперативно-координаційного центру Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області Сергія Молчанова, на місці працювали відділення 3-ї та 4-ї державних пожежно-рятувальних частин, чергова зміна оперативно-координаційного центру. Виникла пожежа СТО площею 400 метрів квадратних. Загорілись будівля та автомобіль, які знаходились поруч. Власник СТО Віктор Баженов каже, в момент обстрілу на території перебувала його дружина. Жена, слава Богу, жива-здорова, тобто там такі царапини, тільки одне, що може бути є контузія, ну, по-любому є контузія, так скажемо. Вона буде наблюдати його, дивитися, а так... СТО Віктора повністю зруйноване. Знищений дах, стіни відійшли від фундаменту, автівки, які стояли на ремонті, пошкоджені, говорить чоловік. От автомобіль стояв після капітального ремонту, наполовину згорів, ну, весь уничтожений, я думаю, він вже встановленню не підлежить. Плюс от стоїть друга машина, Volkswagen, це моя машина, вона стояла на обслуговування. Два стекла вибиті, криша пом'ята, двір одна, ну, іскажена, так скажем, багажник весь в дирку. Ну, я думаю, реставрувати можна буде. І одна клієнтська машина висить на підйомнику здесь. За словами заступниці директора обласного центру зайнятості Людмили Алпеєвої, на Миколаївщині з початку 2024 року зареєстровано майже 4 тисячі вакансій. Алпеєва розповіла, які професії нині актуальні і кого шукають підприємства на Миколаївщині. На сьогоднішній день затребувані професії залишаються, це перш за все робітничі професії. Перш за все, це найпростіші професії, які не потребують кваліфікації. Це також зварники, електрогазозварники, це трактористи. На сьогодні дуже така затребувана професія. На сьогодні востребувані такі професії, як водій тролейбуса, автобуса. У цьому році підприємства пропонували сукупно 40 водійських вакансій. На другому місці – слюсарі-ремонтники. 35 пропозицій. Трійку лідерів замикають кухарі, розповіла Алпеєва. Подружжя Ліщуків до повномасштабної війни займалися підприємницькою діяльністю, мали продуктовий магазин. Нині працюють в Первомайській селищній раді. Валерій – заступник начальника селищної військової адміністрації. Наталія – головна спеціалістка відділу освіти. Мені дуже приємно з дітками спілкуватись. Це моє, хоча раніше я за це навіть не думала. До бізнесу повернусь, але тільки після нашої перемоги. Валерій Ліщук каже, змінили професію, адже почали займатися волонтерством. Я не хотів, щоб були розмови про те, що я займаюся гуманітарною допомогою і в мене вже продуктовий магазин. Люди не завжди правильно розуміють деякі речі. Тим паче, що з продуктами в місті Миколаєві стало дуже тяжко. Фірми оптові, які займалися продуктами харчування, більшість з них закрилась. Начальник Первомайської селищної військової адміністрації Максим Коровай каже, через те, що внаслідок обстрілів цукровий завод та хлібоприймальний пункт зазнали руйнувань, суттєво скоротилася кількість робочих місць у громаді.
відсотків 40-50 людей з громади, які втратили роботу саме в громаді, і зараз змушені працювати або на території обласного центру, на підприємствах, організаціях, да, або на території інших громад. На сьогоднішній день у закладах освіти, закладах культури, в апараті селищної ради, в принципі, на відсотків 90 збережені робочі місця. От, є певні вакансії. Виходимо із ситуації, забезпечуючи людей роботою, і це завдяки суспільно-корисним роботам. Медсестра Вікторія Запорожець каже, повернулася в медицину після служби в Збройних силах України вже під час повномасштабної війни. Нині працює у Вознесенській багатопрофільній лікарні. Пацієнтів дуже багато, так, дуже важкі пацієнти бувають, ну, справляємося. Я не хотіла в медицину йти, я хотіла бути слідувателем. Ну, так мої батьки вирішили, і я так пішла, мені дуже подобається медицина. Це, особливо моя хірургія, це для мене, це мій вторий дім. Директор закладу Володимир Красьоха говорить, попит на медичних працівників зараз високий. Хоча й нестача тих же медсестер в закладі не така гостра. Але десь з 10 медичних сестер ми б ще прийняли на роботу. У нас є критична необхідність в кардіологі, в офтальмологі, в оперуючому лорі, в дитячих вузьких спеціалістах. Заступниця директора обласного центру зайнятості Людмила Алпєєва каже, повномасштабна війна багатьох змусила змінити професію. Через те, що чоловіків мобілізують, все частіше чоловічі професії опановують жінки. За словами Алпєєвої, в зв'язку з війною актуальності набирають мілітарні спеціальності, зокрема, оператор дрону. У нас все з кожним роком, от починаючи з 22-го року, змінилась тенденція щодо зменшення кількості чоловіків, які стоять на обліку. І в нас сьогодні більше стоїть жінок, це 82% жінки стоять на обліку, а чоловіки – це або інваліди, люди з інвалідністю, або ті військові, які вже зняті з обліку. І ми знаємо, що Державна служба зайнятості вже активно підключилася в центрах професійно-технічної освіти. Люди можуть отримати таку професію. Втім, через замінованість полів зменшилася кількість вакансій в сільськогосподарській сфері, розповіла Алпєєва. У період цвітіння тополі, акації та платанів із сезонною алергією до лікаря-алерголога звертається кожен п'ятий житель Миколаєва. За словами лікарки-алергологині Миколаївської обласної клінічної лікарні Ірини Тюлькіної, частіше із сезонною алергією звертаються люди, які живуть у місті. Люди, які живуть в селі, вони вже з раннього віку контактують з великою кількістю мікробів, алергенів, і в них формується певна імунна система. На сьогоднішній день хворіє кожна п'ята людина, і щороку ця кількість людей збільшується. Поліноз виникає незалежно від віку або статі людини, це не впливає абсолютно на виникнення. За словами лікарки Ірини Тюлькіної, сезонні алергії бувають навесні, влітку та восени. Лікарка говорить, що причинами виникнення можуть бути генетична схильність, безконтрольне приймання антибіотиків, куріння та зловживання алкоголем, малорухомий спосіб життя, велика кількість вжитих консервантів, побутовий пил. За словами Ірини Тюлькіної, уникнути алергії можна, якщо обмежити контакт з алергеном. Якщо є можливість, краще поїхати кудись. Поїхати на період цей цвітіння кудись в гори або до моря. Якщо такої можливості немає, то ми рекомендуємо максимально уникати контакту з алергеном. Ірина розповідає, вже 5 років має алергію на цвітіння платанів та тополі. При появленні симптомів починає приймати препарати, призначені лікарем, говорить жінка. Коли там починається цей період активного цвітіння, тому я намагаюся там превентивно приймати протиалергенні засоби, вони мають накопичувальний ефект і вони не так сильно впливають, там не викликають сонливості і так далі. Я постійно ношу з собою воду, тому що забивається голос, забивається горло і дуже важко говорити, починається задушливий кашель. Телефоном у коментарі Суспільному заступник начальника управління охорони здоров'я Миколаївської обласної військової адміністрації Олег Бабін зазначив, відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я від 2012 року, статистика щодо захворюваності на сезонні алергії не ведеться. На зараз дані не ведуться, тому що це не передбачено статистичними формами.
і всім формам, які ми надаємо в МОЗ. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах. Суспільне, Миколаїв.